Сьогодні у нас тут відбувається засідання робочої групи спецкомісії з питань контролю за приватизацією постійно діючої щодо вивчення порушень законодавства під час незаконної приватизації активів державного підприємства «Радіопередавальний центр». Я заступник спецкомісії цієї, я ініціатор розгляду даного питання, і воно вже перебуває на постійному контролі комісії. У нас на минулому засіданні, на позаминулому, ще до нового року, було одне рішення з певними дорученнями до правоохоронних органів та органів державної влади, які у відповідальності яких, в зоні відповідальності яких перебувають певні питання, які у нас виникли в зв'язку з подіями, що стали з радіопередавальним центром. Так як тут багато людей, представників ЗМІ і, можливо, ті, хто перший раз чують про проблематику, я зроблю короткий вступ щодо того, що таке радіопередавальний центр. Друге питання. Які проблеми знайшла комісія в тих подіях, що стало з радіопередавальним центром? І далі будемо заслуховувати представників органів державної влади, територіальних підрозділів органів центральної виконавчої влади та правоохоронних органів щодо стану контролю даного питання або виконання доручення своїх обов'язків щодо даного питання. Ще раз, можливо, там ті, хто були вже на території радіопередавального центру, можливо, вдруге почують, але дуже коротко. Державне підприємство «Радіопередавальний центр» є стратегічним, що не підлягає приватизації, відповідно, знаходиться в переліку стратегічних підприємств, які затверджені спеціальним законом Верховної Ради. Чому підприємство стратегічне? Тому що воно володіло мобілізаційними потужностями і мобілізаційним завданням. Воно володіло передачем РВ-86 на довгохвильовим під назвою «Борей». Це єдиний довгохвильовий радіопередавач, який був в Україні. На частоті 207 передавав сигнал, радіус покриття майже до 600 кілометрів, тобто єдиний центр, з яким міг покрити всю Україну. Це особливо актуально під час ведення війни з Російською Федерацією, тому що, як ви знаєте, в 2014-2015 році виникла проблема відсутності можливості України подавати сигнал на територію, контрольовану Збройними силами Російської Федерації та сепаратистами. Якраз якби на той момент, якби до того моменту радіопередавальний центр не втратив свої потужності, то така можливість подати туди сигнал не була б проблемою. Радіопередавальний центр створювався в 30-х роках. Перша ділянка, саме промислова площадка по Кутузова була ініційована в 30-х роках, в 45-му році площадка по вулиці Київській, в 70-х роках була реконструкція радіопередавального центру, його територія і потужності збільшили, саме в 71-му році був доданий радіопередавач «Борей». Територія радіопередавального центру займала 200 гектар, 140 гектар по вулиці Кутузова, де знаходився «Борей», і 60 гектар по вулиці Київській, де знаходились інші потужності. Також я вже згадував там на виїзді, що на виїзді на підприємстві, що підприємство ще стратегічне, тому що на випадок війни мало можливості розповсюдити сигнал оповіщення по всій території. Входило до мобілізаційного плану на випадок війни, в тому числі ядерної війни, з бункеру, в якому повинен був знаходитись уряд, була можливість передати фізично сигнал сюди і розповсюдити його по всій країні. Також перебували під прикриттям щиту ПРО міста Києва. Дві військові частини ПРО, які знаходяться на території міста Броварі і міста Києва, забезпечували прикриття навіть від ядерного удару, і це і радіопередавальний центр. Коли центр будувався в 30-х, 50-х і 70-х роках, то він майже будувався, можна сказати, на околицях міста Бровари, але з часом місто розросталось, і частина території опинилась майже, вважаєте, в безпосередній близькості до центру. Ще в кінці 80-х років було затверджено теоретичний план по винесенню цього радіопередавального центру за межі міста, перенесення його в інше місце. Але цьому плану в зв'язку з там подіями розпаду Радянського Союзу, відсутності ресурсів, так і не було суджено здійснитися, він нікуди не був перенесений. Зато інші події ми спостерігали на протязі останніх 24 років. Тепер повертаючись до що сталося за останні 24 роки. Підприємство отримувало державне замовлення на розповсюдження радіосигналу. Ви пам'ятаєте радіопередачу «Промінь», під яку просиналася Україна і засипала. Тобто це розповсюджувалося саме з міста Бровари.
Але ці держзамовлення вони скорочувались, і відповідно підприємство скорочувало фінансування, бо воно існувало виключно за рахунок держзамовлення національного телерадіо і перебувало, стало частиною концерну РРТ, учасниками концерну РРТ. В 2004 році в результаті спору по сплаті за землю даного підприємства з податковою була ініційована справа про банкрутство. Але так як підприємство стратегічно не підлягало приватизації, то згідно специфіки положень закону про банкрутство, його неможливо було ліквідувати, розпродати, нічого зробити. Єдина дія, яка в справі про банкрутство могла бути вчинена з таким стратегічним підприємством, це укладення мирової угоди. Арбітражний керуючий, який був призначений, був директор і арбітражний керуючий з 2004 року, арбітражний керуючий з 2004 року ніяких дій не вчиняв, тому що і не міг відчужити ніяке майно, але і, скажімо так, дій на укладення мирової угоди з податковою також не вживалось. Предметом спору була плата за землю, тому що територія 200 гектар, нараховувався з плати за землю податок на землю, змінювалася ця ставка. Держава, треба визнати, що в той момент, наприклад, затверджувала кошторис з однією ставкою податку, напротязі середині року ставка податку збільшувалась, а додаткове фінансування, наприклад, не виділялось. Таким чином і виник борг десь приблизно в 2004 році. Але підприємство продовжувало існувати і отримувало державне замовлення, хоч стан його погіршувався, але воно зберігало свої виробничі потужності і мало можливість розповсюджувати сигнали, що в 2012 році передавало сигнал на середні і довгі хвилі. У 2012 році ухвалою господарського суду, Вищого господарського суду чи господарського суду міста Києва, було замінено арбітражного керуючого на даному підприємстві та відсторонено генерального директора, виконуючого обов'язки генерального директора цього підприємства. В такій ситуації органом управління радіопередавального центру до, 2011 року було Мінтрансзв'язку, з 2011 року Держспецзв'язку та захисту інформації. В 2012 році, коли було відсторонено директора, на жаль, як це вже встановлено рішенням Вищого господарського суду в 2014 році, Держспецзв'язку не виконав свої обов'язки по призначенню нового директора. І, відповідно, арбітражний керуючий знаходився в двох ролях. Він був арбітражним керуючим та виконуючим обов'язки директора цього підприємства. Вся діяльність арбітражного керуючого, його прізвище Буличов, була спрямована не на укладання мирової угоди, не на оздоровлення даного підприємства, а саме на його ліквідацію, хоч закон про банкрутство прямою нормою забороняє ліквідацію саме стратегічних підприємств, що не підлягають приватизації. Низкою кроків, які були вчинені саме цим арбітражним керуючим, є результат той, який ми з вами мали фізично сьогодні спостерігати, коли технологічні потужності всі повністю знищені, технологічне обладнання знищене, воно не існує, навіть залишки від нього немає. І земельні ділянки, які знаходилися у постійному користуванні радіопередавального центру, за виключенням 20 гектарів, сьогодні знаходяться у приватній власності. Це є результатом діяльності арбітражного керуючого. Даний арбітражний керуючий був відсторонений, звільнений лише в 2015 році у вересні. І можна сказати, що арбітражний керуючий, який не діяв в інтересах держави, державного підприємства, от навіть після, вибачаюсь, подій на Майдані, майже притримався півтора роки, перебував і управляв державним майном. І його дії всі були спрямовані на ліквідацію, знищення майна держави, вибуття його або беззаплатно, або за заниженою ціною в приватну власність. Коротко про те, як вибуло майно з власності і постійного користування державного підприємства. Він своїми наказами видав накази на ліквідацію основних засобів. Ці накази були погоджені з Держспецзв'язку і захисту інформації. Мені здається, що навіть деякі з них не заднім числом, а вже після того, як були формально, юридично, я звертаю увагу, що юридично начебто були ліквідовані основні засоби, мається на увазі ті ж самі приміщення, 12 об'єктів нерухомості, приміщень, ті, що ви спостерігали, бачили, той же машинний зал Борей і ще декілька таких самих цехів, вони формально по паперах були ліквідовані і продані як бувші використання бій цегли, сходових клітин, там скільки-то там деревини битої, розібрані і так далі. Як ми бачимо, в дійсності нічого не ліквідувалось, не розбиралось, а вони
такому ж вигляді знаходяться, скажімо, ну, погіршеному, бо вже, скажімо так, вандалізм там і так далі. Прийшли в руки приватного власника, здається, дві компанії набули, ТОВ «Інтерпрофіт» та «Альянс Новобуд», отримали у власність ці приміщення, начебто як вбиті матеріали, сумарно, можливо, заплативши за об'єкти, які налічують сумарно декілька тисяч квадратних метрів, 200 тисяч гривень, приблизно, 200-250 тисяч гривень. Один з об'єктів, який таким чином був проданий за 127 тисяч гривень, на вторинному ринку перепроданий був, була заключена угода перепродати його за 500 тисяч доларів. Це вам для розуміння, лише по одному з цих 12 об'єктів, і навіть був заплачений задаток 200 тисяч доларів за цей об'єкт. Щодо земельної ділянки, щодо самих антен, то як ви бачили, вони просто були знищені, причому в цікавий дуже спосіб, була заключена угода, я не згадаю зараз назву його особи, але заключена угода вартістю 500 тисяч гривень, що радіоперервальний центр повинен був сплатити ці 500 тисяч гривень компанії, яка повинна була демонтувати вежі, саме демонтувати. Ну, спеціалісти кажуть, що саме демонтаж, не просто завалити і зламати, а демонтаж, розбір, для того, щоб, можливо, десь їх встановити в іншому місці, десь приблизно по тим цінам тоді так і коштував. Але демонтажу не було, вежі були просто підпилені, і є навіть відео, хто цікавиться, може в інтернеті набрати бровари, радіопередовані центри, падаючі вежі, і побачити, що вони просто були підпилені, і впали, і вивезені на металобрухт. Цій компанії було заплачено 500 тисяч гривень, хоч вона робіт ніяких не проводила. Більш того, як встановлено, гроші на оплату начебто цих робіт були отримані від однієї з цих двох компаній, які стали набувачами майна радіопередавального центру. Тобто мало те, що було знищено, вкрадено, і ще й борг, це стало боргом, ці 500 тисяч стали, по суті, боргом радіопередавального центру. Щодо земельної ділянки, це була щодо землі радіопередавального центру, то це, скажімо так, найбільша афера, тому що саме цінне і ради чого замовники, організатори знищення радіоперервального центру це робили, це не заради металобрухту, це заради землі цих сотень гектарів, або того, що залишилось на той момент, півтори сотні гектарів землі, так як місто Бровари майже, скажімо так, користується попитом на забудову, близькість до Києва, то земля під багатоповерхову забудову тут дуже цінується, відповідно, саме бажання заволодіти землею радіопередавального центру стимулювало замовників і організаторів цього всього знищити цей об'єкт. Це було зроблено наступним чином. В рамках спору того, про який я казав, по якому була справа про банкрутство, по платі за землю, було ініційовано позов, було, скажімо так, знаєте як, коли судяться самі з собою або в змові, то було зроблено спочатку рішення, там дуже дивна ситуація, спочатку в рамках цього позову по платі за землю суд встановив, що ніяких документів права користування на землю немає, і відповідно взагалі не потрібно платити за цю землю ні копійки податкові. Це було перше рішення, до того, здається, груднем 2012 року. Вже через декілька місяців третя сторона в цьому позові, бо позовичий відповідач був радіопередавальний центр податкова, третя сторона – це Держземагентство, правонаступником якого є Укрдержгеокадастр, тому ми вас запросили, подали клопотання про перегляд за нововиявленими обставинами, що начебто вони знайшли документи на право користування цією земельною ділянкою радіопередавального центру та попросили переглянути рішення суду. Цими документами в дійсності було акт права користування та наказ на виділення 38 гектарів 71-го року. Це якраз виділення та землі, яке робилось для будівництва ретранслятора БОРЕЙ, коли проводилася реконструкція радіопередавального центру. Та експлікація земель, начебто, яка встановлювала, що у радіопередавального центру по Кутузова 6 є 115 гектарів землі, з яких 96 гектарів є землі сільського господарства. Я хочу зазначити, що на відміну від акту
та наказу, які є правовстановлюючим документом, експлікація є технічною документацією, не є правовстановлюючим документом. Але суд не поставився, суддя Амельохін, мені здається, це адміністративний суд міста Києва, не поставився критично до даних документів і виніс рішення, що такі, да, от є у користуванні 115 гектарів землі, з яких 96 сільськогосподарських, ну і відповідно перерахувати збір за землю. Я вибачаюся, я дуже в деталі вдаюся, але я хочу, щоб всі розуміли, що відбувалося. І встановив, що є 115 гектарів, з яких 96 начебто сільськогосподарських. Окремо ухвалою суд зобов'язав Держземагентство внести відомості до форми 6Z, що у районі перебування центру є 115 гектар сільськогосподарського призначення. Я не помилився, саме таке було рішення, воно було помилкове. Відповідно, базуючись, це рішення суду не було оскаржено ні податковою, ні міською радою, ні Держземагентством, які були третіми сторонами по цій справі. Тобто ніхто до нього критично не поставився, хоча в дійсності, як потім з'ясувалось, цих документів взагалі не існувало. Тобто в матеріалах справи містились підробні документи, але це вже було з'ясовано пізніше, через декілька років. І самі по собі ці документи в дійсності не встановлювали право на ці 115 гектарів. Вони встановлювали право тільки на 38 гектарів. Одразу після того, як було внесено відомості, що це землі сільськогосподарські, Буличов, арбітражний керуючий, оформив нотаріально завірену відмову від права користування земельною ділянкою 96 гектарів. Нехтуючи тим, що на цій ділянці 96 гектарів знаходилися антенні поля, вежі ці, про які ми казали, дві вежі по 262 метри, фідерні лінії, насосна станція, технологічні приміщення, лабораторія, антенна лабораторія і так далі, і так інше. Тобто він відмовився від цієї земельної ділянки, і вона порушення, до речі, закону, тому що на той момент навіть погодження органу управління на це у нього не було. І відмовлявся, він зазначав, що на цій ділянці нічого не знаходиться, хоч все технологічне обладнання знаходилось на цій ділянці. Вона була формально зарахована в розпорядження Держземагентства, як землі сільськогосподарського призначення, таким собі паном Губіним, заступником управління Держземагентства Київської області. І буквально через тиждень, моментально або, можна сказати, паралельно, поступили заяви від 48 громадян з проханням надати безоплатну приватизацію по 2 гектари землі. Ну там всі по 2, один трошки менше. Що склало якраз територію 94 га приблизно. В неймовірні темпи, буквально за декілька тижнів, були надані дозволи на виготовлення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок безоплатно у власність. І це тут є схема по цим фізичним особам. Це вся це 94 гектарів земельна ділянка, і на кого вони виділялися. І буквально за два тижні проєкти землеустрою були вже готові і затверджені в порушення законодавства і містобудівного. Ну, про порушення я трошки пізніше скажу. Вони були роздані цим 48 особам буквально за декілька тижнів. Далі ці дві особи, ці 48 осіб продали ці земельні ділянки трьом особам, які ці земельні ділянки укрупнили і передали до статутного капіталу ТОВ «Інтерпрофіт», яке ми вже згадували, воно стало набувачем майна. Я згадував, що воно стало набувачем нерухомого майна. Вона стала власником цієї земельної ділянки 94 га, і воно ж фінансувало начебто знесення веж і відповідно утворення штучного боргу радіоперебувального центру. Надалі ТОВ «Інтерпрофіт» звернулась до міської ради за зміною цільового призначення цієї земельної ділянки сільськогосподарської на землі промисловості і зв'язку. Нагадаю, що вони такими були на початку цієї всієї оборудки. Тобто міська рада змінила, до речі, теж з порушенням вимог містобудівного законодавства. І за 4 місяці, це все сталося з травня по 1 жовтня, здається, 2013 року, буквально за 4-4,5 місяці земля, яка була державної власності, землі промисловості і зв'язку, опинилась в приватній власності ТОВ «Інтерпрофіт» безоплатно. Тобто відбулася така от безоплатна вибуття з державної власності земель промисловості і зв'язку. Після цього одразу, так як я сказав, що земельна ділянка була роздана, роздана з обладнанням технологічним, вже після того, як ТОВ «Інтерпрофіт» отримав власність і змінило цільове призначення, здається, у жовтні
13-го року були знесені ті матчі, про які я казав, про які можна подивитись відео. І в цьому ж 13-му році, і в 14-му році відбулось вибуття саме нерухомого майна. Ви бачили машинні зали, також було ліквідовано генератори сигналів, фідерні лінії, це все списано на металобрухт. І по суті можна сказати, що державне підприємство стратегічне, яке не підлягало приватизації, яке мало мобілізаційне завдання і військове завдання на випадок війни, було знищено. На сьогодні формально у державній власності або навіть не оформлені залишається начебто формально лише право на постійне користування 20 гектар землі, якісь приміщення, адміністративне приміщення, приміщення там клубу і так далі. Після цих подій, я нагадаю, що я представник саме 97-го округу, я мажоритарщик, обраний якраз в місті Бровари, Броварський район, ну я тоді був заступником спецкомісії приватизації в минулому скликанні. Були ініційовані як звернення до Генпрокуратури, правоохоронних органів, до контролюючих органів, були навіть подані мною особисто певні позовні заяви, але до подій Майдану ніякої реакції на це не все не було. Абсолютно. Відписки від Шокіна, Арбузова і так далі, і так інше. Лише вже після зими 2014 року, після зміни влади, було внесено відомості про два кримінальні провадження. Одне було ініційовано в СБУ, інше в міліції міськрайонному Броварського району, які розслідуються по сьогоднішній день. Точніше, ці два провадження по факту викрадення землі, по факту неправомірних дій посадових осіб Держземагентства, вони об'єднані в одне. І восени минулого року пред'явлено підозру колишньому заступнику начальника головного управління пану Губіну. Я думаю, нас представники правоохоронних органів поінформують по стану цієї кримінальної справи. Також само є ще одне провадження, яке стосується об'єктів нерухомості, це стаття 191. Воно фактове, поки ніяких підозр не вручено. Я думаю, нас теж поінформують щодо стану цієї кримінальної справи. Також були адміністративні суди. Так, я нагадаю, що в основу лягло рішення адміністративного суду міста Києва, яким, по суті, було змінено незаконне цільове призначення. Але воно не було оскаржено жодним учасником, більш того, і прокуратурою воно тоді не було оскаржено. Прокуратура пробувала оскаржити його вже після зміни влади, але на той момент терміни позовної давності пройшли. І, на жаль, прокуратура, це ми теж все слухаємо, не спромоглася поновити термін позовної давності по цій справі. Це так, я спробував коротко, але воно коротко не виходить, тому що ситуація дуже комплексна і велика. Тому по стану цієї ситуації. Які я бачу, які комісія, яка вже розглядала це питання на своєму засіданні, бачила порушення законодавства і особливо в сфері приватизаційного законодавства. Нам однозначно зрозуміло, що це не є дією однієї людини, арбітражної керуючого. В процесі вчинення цього злочину задіяно дуже багато людей різного рівня. Це і працівники Державного земельного агентства, це і посадові особи, і Броварської міської ради, які змінювали цільове призначення цієї землі у незаконний спосіб. Це, звичайно, і я вимушений констатувати, і працівники правоохоронних органів, колишні, які не порушували провадження або не розслідували, або у нас є навіть факти, що пробували закрити провадження або перешкоджали розслідуванню та діям щодо повернення, спробам повернення земельних ділянок і майна у державну власність. Тому питань дуже багато. В межах цієї інформації, якою я володію, хочу сказати, що ми приймали участь у справі пліч-о-пліч з вами, з Павлом Олександровичем, за його позовом про визнання недійсним наказів Державної служби з питань Держгеокадастру щодо передачі земельних ділянок у власність. Всі знають, чим закінчилась ситуація. Верховний суд направив справу на новий розгляд у зв'язку і до суду касаційної інстанції у зв'язку з порушенням правил підсудності, і в подальшому провадження було закрите.
Дійсно, прокуратура Київської області, думаю, представник більш детально прокуратури розкаже, вживала заходів щодо оскарження судових рішень, які стали підставою реєстрації цієї земельної ділянки як земель сільськогосподарського призначення. Там суди відмовили у поновленні прокуратури строків для оскарження цих судових рішень. На жаль, рік ми обмежені з 2011 року, з Верховною Радою були прийняті зміни в процесуальні кодекси, відповідно до яких встановлено річний пресічний термін для органів прокуратури на оскарження судових рішень, а тому рішення 2012-2013 років, які фактично встановлюють цільове призначення цих земель як землі сільськогосподарського призначення, ми оскаржити не можемо. Це унеможливлено, верніше, ми можемо, але перегляд їх унеможливлено за скаргами прокурора. Дійсно, за вашими зверненнями, запитами було встановлено, що для постановлення цих рішень були надані копії державних актів, які навіть не були завірені, не залучені до матеріалів цих адміністративних справ, а тому рішення у справі була подана заява про перегляд за нововиявленими обставинами. 1 березня Вищий адміністративний суд залишив в силі рішення суддів першої апеляційної інстанції про відмову у задоволення цієї заяви про перегляд рішення суду за позовом державного тоді представника державного підприємства «Радіопередавальний центр» до Державної податкової інспекції, третя особа відділ Держземресурсів в місті Бровара. На жаль, також, оскільки це процесуальна ухвала, є вимоги законодавства, ми оскаржити це рішення не можемо. Водночас, зважаючи на ситуацію, яка склалася, ми знаємо, що є направлений до суду обвинувальний акт. Я думаю, що теж колеги, процесуальний керівник і слідчий більш детально зможуть по цій темі розповісти. З урахуванням розслідування цієї кримінальної справи можливо вирішити питання про пред'явлення нового позову. Чому ми не внесли цю апеляцію в межах 10-денного строку, як це передбачено процесуальним законодавством? Тому що ми не були, звичайно, учасниками цього судового спору і довідались про наявність цього рішення лише згодом. Наскільки я пам'ятаю, мотивуючи підстави пропуску строку на апеляційне оскарження, ми зсилались саме на звернення народного депутата України, можливо, навіть ваше звернення. Чи було це звернення першим чи останнім, ми будемо розбиратися. З цього провадження було виділено кримінальне провадження відносно Губіна. І справа на сьогоднішній день направлена до суду з обвинувальним актом. Доброварського міськрайонного суду 14 квітня цього року вона надійшла до суду. За клопотанням прокуратури Київської області на сьогоднішній день справа витребувана до апеляційного суду Київської області з метою вирішення питання щодо зміни підсудності у даному кримінальному провадженні в межах юрисдикції апеляційного суду Київської області. Я безпосередньо здійснював спочатку досудове розслідування, перебуваючи на посаді старшого уповноваженого управління захисту економіки. Потім в подальшому здійснював діяльність, пов'язану з вказаним кримінальним провадженням в особі вже слідчого. Значить, безпосередньо на протязі 2 років здійснювався збір матеріалів, тут фактаж, який навів Павло Олександрович. За чого сама проблематика справи, чого вона так довго затягнулася? Всі наведені ці факти підлягали дослідженню.
і вилізло багато компонентів, ну, от в даному кримінальному провадженні, що і спричинило виділення окремих кримінальних проваджень, з'явлення в справах окремих осіб, щодо яких також проводить необхідно определені комплекси заходів і дій, щоб деталізувати їхні дії, виділити їх як членів організованої злочинної групи, чи визначити їх просто учасниками з окремим умислом. Як ви сказали, один умисел – єдине збагачення. Просто що сам радіопередавальний центр, його історія, як Павло Олександрович розказав, дуже длінна. І саме головне було, проблема була визначити це перше, це з предметом посягання, в даному випадку це земля, тільки статус її ми не могли визначити, чи це державна власність, чи це комунальна власність землі міста Бровари. Тобто ізначально була радіопередавальна станція, на яку от є 71-го року один правостановчий документ на 38 гектарів. Потім же створилося радіопередавальний центр. Факт правонаступництва відсутній. Тобто фактично визнати, яка починає, ну, далі от 191-го провадження, по 191-го буде 130-те провадження в отношенні Беличова, да? Визначити зараз теж по майну стане теж питання. Там були визнані час угод нікчемними, зараховано право власності опять за ДП радіопередавальний центр. Тобто і для цього буде фінінспекція, плюс залучена час експертних установ державних, які проведуть експертні дослідження. Ні, зараз тільки фінінспекція проведе. Вона визначить, фінінспекція обхопить період діяльності арбітражного керуючого. Вона за своїм дім плюс же ще й рішення господарського суду, в якому, коли було припинено процедуру банкрутства, там доволі чітко розписана діяльність Беличова. Тобто дані факти теж будуть предметом дослідження фінінспекції, і по результатам її проведення буде визначено питання. Також треба буде необхідність проведення експертних досліджень, які підтвердять суму збитків. І тоді лише можна буде розмовляти про питання пред'явлення підозр. Це временні рамки, і, к сожалению, у нас небагато експертних установ державної форми власності, які нададуть ці експертні висновки. Причиною всієї цієї ситуації, як вже зазначалось Павлом Олександровичем, стала постанова окружного адміністративного суду. Тобто там вносилися і описки, виправлялися. І хочу звернути увагу, що в постанові окружного адміністративного суду досліджувалося питання стосовно документації, і фактично не йшла мова про зміну цільового призначення. Було визначено той факт, що підтверджується, що за документами там 71-го року ці землі були колишнього радгоспу, і відповідно ці землі помилково були внесені до земель промисловості. Насправді вони є землями сільськогосподарського призначення. І потім вже згодом, оскільки відділ Держкомзему тоді ще у місті Бровари, він виконував функції, вносив інформацію до статистичної звітності, було відповідно внесено дані. Потім, як вбачається, як було досліджено з матеріалів, насправді підставою для видання цих наказів стала нотаріально засвідчена заява арбітражного керуючого, яка була подана до нотаріуса. І там все це було зазначено, що на виконання постанови окружного адміністративного суду земельна ділянка, яка належить радіопередавальному центру, то центр фактично відмовляється. Я можу погодитися юридично з тим, що не було на момент подання заяви землекористувача згоди органу управління, але ж і на сьогодні Земельний кодекс нас не визначає, що має бути процедура погодження саме органу управління, тобто землекористувач. Тому це питання є, ну, воно досліджувалось і також перевірялось. Чекали ми також рішення суду, але, на жаль, 1 березня Вищим адміністративним судом, я не можу надавати оцінку судовим рішенням, також було досліджено, що немає підстав для розгляду по нововиявленим обставинам, і тому виключно керувалися рішеннями суду. На питання Павла Олександровича стосовно того, як пан Губін вирішив питання стосовно розпорядження і надання особам по 2 гектара земельних ділянок, то фактично після того, як ці землі після... Що зроблено адміністрацією Держспецзв'язку для вирішення питань, які були поставлені в окремій ухвалі суду, господарського суду? Це було призначено нового директора державного підприємства «Радіопередавальний центр». Даному директору було доручено листом вжити заходів щодо складення переліку майна, яке вибуло із державної власності,
що директором було зроблено, і даний перелік було направлено до адміністрації Держспецзв'язку. Крім того, адміністрацію Держспецзв'язку було скасовано накази про списання майна, яке було виявлено директором, і дане майно було поставлено на баланс підприємства. Крім того, як звітував нам директор, борг перед податковою, на підставі якого було порушено справу по банкрутству, зараз звернулися з заявою до податкової інспекції щодо списання цього боргу як безнадійного. Цей борг складає суму 2 780 тисяч 553 гривні. Крім того, директором підприємства поставлено на баланс те майно нерухоме, яке було знайдено і яке зараз ми бачили, коли відвідували підприємство. Також розпочато директором підприємства процес щодо передачі об'єктів соціальної інфраструктури до комунальної власності. І подано документи на виготовлення технічної документації, заявка щодо дозволу виготовлення технічної документації на 20 гектарів землі, яка залишилася. Але ви бачили, в якому стані це підприємство. Даного підприємства немає коштів для того, щоб цю землю оформити, для того, щоб здійснювати далі роботу даного підприємства. Тому 29 березня 2016 року відбулася колегія адміністрації Держспецзв'язку, де було вирішено рішення реорганізувати державне підприємство Радіофедерального зв'язку, приєднавши його як філію до концерну, оскільки концерн радіомовлення і телебачення. Оскільки концерн є потужною організацією, потужним підприємством, і воно може підтримати і оформити ці земельні ділянки, в крайньому випадку, що це державне майно буде збережене для держави. Податковий борг списує податковий тільки раз на квартал. Ми звернулися до податкової з листом, просимо списати 2,7 мільйона, тому що вони давно вже безнадійні. Більше 3 років пройшло вже, мабуть, тричі. Податкова сказала, так, спишемо, проблем немає, але саме в момент, коли вже там залишився кілька днів до списання, вони сказали, так ви у нас числитесь як банкрут. Я запитав, чому? Півроку вже пройшло з моменту закриття справи про банкрутство. Як виявилось, через халатність посадових осіб податкової інспекції в них у внутрішній звітності, ми числились банкрутом на протязі ще півроку після того, як справа про банкрутство була вже закрита. І борг нам відмовили списати. Поки вони розбирались, хто допустив халатність, хто не закрив у нас в карті відомості про банкрутство. Тепер ми можемо борг списати тільки в наступному кварталі, тобто це вже наступний місяць. Щодо судових справ, дійсно, з моменту мого призначення постійно відбуваються судові позови від колишнього керівника підприємства про намагання арбітражного керуючого Булучова Сергія, який є фігурантом по кримінальній справі, одним з головних виконавців цієї схеми по відчуженню земельної ділянки. Він постійно оскаржує накази про моє призначення спочатку виконуючим обов'язки директора, потім призначеним наказ про призначення директором з різних підстав. Не буду вдаватися в юридичні деталі, але півроку тривають суди, які певним чином завантажують діяльність юристів. Поки жодного позову не задоволено. Можна побіжний заклик. Також хочу звернути увагу на цю справу. Булучовим було вчинено 3 або 4 спроби відновити справу про банкрутство. Вищий господарський суд України закрив справу про банкрутство, тому що за 11 років сторони не дійшли згоди по мировій угоді, а іншого виходу з даної ситуації не було. Булучов двічі скаржився до Верховного суду України, намагався переглянути, і один раз подавав знову виявленими обставинами до Вищого господарського суду, знову отримав відмову. Чому він хоче так скасувати ту ухвалу Вищого господарського? Тому що нею було також його відсторонено від виконання обов'язків, виконуючи обов'язки директора. Тобто, для нього це було важливо. Більше спроб не було, я сподіваюся, це питання закрито. Мені здається, що ще це рішення Вищого господарського суду важливо, тому що ним встановлено факт порушення законодавства, саме ним як арбітражним керуючим, саме в мотивувальній частині цього рішення. Там обґрунтовано описано, що він позбавлявся нерухомого майна у непередбачений законом спосіб. Тому це, до речі, є підстави притягнення Булучова до відповідальності, це вже як арбітражного керуючого. Так, тим рішенням, доки воно залишається чинним, є судом встановлений факт, що Булучов уклав фіктивний договір і продав у вигляді цегли нерухоме майно. Приміщення площею більше 2000 квадратних метрів, яке потім на вторинному ринку, як зазначав народний депутат, продавали за 500 тисяч доларів, він його продав за якихось 120 тисяч гривень, якщо не помиляюся. Цей факт встановлено судом, встановлено, що цей договір є фіктивним. От тому, можливо, ще і через це він намагається скасувати це рішення суду.
Також мною було проведено роботу з метою сприяти і правоохоронним органам, і комісії з розслідування цих питань, ознайомлено з численними матеріалами судових справ, яких було досить багато, які сприяли у відчуженні земельної ділянки. І як лунало пояснення від представника Держгеокадастру, що вони не можуть встановити особу, яка вчинила порушення і віднесла неправомірно, нібито виконуючи рішення суду, 94 гектарів землі до земель сільськогосподарського призначення, то в мене в руках є документи, які підтверджують, що це вчинив начальник відділу Держземагентства в місті Броварі Сімонишина ОВ. 18 червня 2013 року вона внесла відомості в Державний земельний кадастр, що 94 гектара є землями сільськогосподарського призначення. А рішення суду в такому формулюванні з'явилось тільки через 3 місяці. Тобто вона передбачила, що через 3 місяці суд постановить внести зміни в Державний земельний кадастр, і це значить, що 94 гектара є землями СГ. До цього рішення суду також існувало, тобто вони нібито виконували рішення суду. Але по цьому рішенню суду, яке існувало, було зобов'язано Держземагентство України, а не міста Броварів, і внести відомості щодо 115 га, а не 94. 94 взагалі мова не йшлась про таку цифру. Але провидець Держземагентства міста Броварів знав, що буде через 3 місяці виправлена описка. Міністерство юстиції України є державним органом з питань банкрутства, яке здійснює цю діяльність як безпосередньо, так і через територіальні органи управління. В територіальних органах Міністерства юстиції існують відділи з питань банкрутства, які за згодою Міністерства юстиції здійснюють заходи контролю щодо діяльності арбітражних керуючих. Так. Територіальне управління юстиції у Київській області, виконуючий обов'язки начальника управління Шевченко Олексій Валерійович. Фондом розроблено, у зв'язку з тим, що було, як ви сказали, засідання попереднє, прийнято рішення, розроблено саме зміни, де вже чітко зазначено, що згода на списання об'єктів нерухомості надається виключно за погодженням Фонду державного майна. На даний час ми направили на погодження до зацікавлених органів, це мається на увазі Мінекономіки, Мінфін, і потім після погодження у цих міністерствах буде направлено на Міністерство юстиції і подано на Кабінет міністрів. З приводу, чому, як ви кажете, там фонд ухилявся чи там не брав участі при списанні саме нерухомого майна, так? По-перше, якщо ми маємо на увазі конкретно цей об'єкт, то до фонду наскільки мені відомо, за такою згодою щодо надання дозволу на списання цих об'єктів звернень не було. Тобто ні від органу управління, ні безпосередньо від господарюючого суб'єкта. Крім того, дійсно, з моменту, коли була прийнята ця постанова Кабінету міністрів, це 13-14, були відповідні роз'яснення Міністерства юстиції, це 2000, якщо я не помиляюся, 8-го року, де було зазначено, що згоду на списання фонд дає лише по відношенню до нерухомого майна, яке у відданні Академії наук і морських повітряних суден. Ну, тобто ця позиція є, і з приводу фактично з 2008 року фонд не погоджував жодного об'єкту нерухомості. Управління Служби безпеки України ще в 2014 році проводилася перевірка по цьому факту. Значить, були виявлені порушення і, відповідно, всі матеріали були передані до головного слідчого управління. Це щодо припинення права самого державного підприємства. Нашим територіальним органам проводилася перевірка щодо правомірності надання земельних ділянок у власність громадянам, вже 48 громадянам, також були виявлені порушення і матеріали передані до прокуратури Київської області. Тобто, на жаль, наш орган не уповноважений звертатися з позовом до суду щодо скасування цих наказів, тобто у нас є повноваження звернення з позовом до суду щодо тільки відшкодування втрат сільськогосподарського лісогосподарського призначення і звільнення самовільно зайнятих земель та земель, срок користування якими закінчується. Решта інтереси держави представляють правоохоронні органи. Тобто в даному випадку нашим органам зроблено все, вивчені матеріали ті, які надавалися, в тому числі вам надавалися відповіді на ваші звернення, які порушення були виявлені, всім правоохоронним органам, які зверталися, проводилися перевірки на виконання ухвал судів, всі порушення, які вами озвучені, мали місце. В даному випадку
Основні порушення стосуються видачі наказів головним управлінням Держгеокадастру в Київській області. Тобто припинення права було з перевищенням повноважень, з порушенням вимог земельного законодавства, надання земельних ділянок в подальшому для ведення особистого селянського господарства було здійснено всупереч рішенням генерального плану. Абсолютно незрозуміло, як уникати участі в подібній роботі може діючий міський голова міста Броварів, на території якого знаходиться державне підприємство без перебільшення стратегічного значення. Ми з повагою ставимось до всіх посадових осіб, які обіймають виборні посади. Ми розуміємо, що міський голова Броварів був обраний на вільних рівних виборах. І ми не можемо ображати його, оскільки він уособлює в собі певне рішення місцевої громади. Але ми живемо в унітарній, суверенній, воюючій державі, де питання, яке порушується сьогодні, має без перебільшення величезну вагу. І якщо ця посадова особа, і я прошу це передати міському голові, дозволяє собі не брати участь в обговоренні відновлення стратегічного підприємства в місті Бровари, то у нас є великі питання не до вибору людей, звичайно, а до того, як ця посадова особа ставиться до своїх функціональних обов'язків. І ці питання будуть порушені обов'язково, якщо колеги приймуть відповідне рішення, на наступному засіданні комісії, куди ми запросимо міського голову. Якщо він не готовий відповідати перед своїми виборцями тут, він відповідатиме перед законодавчим органом української держави. Сказати, що сьогоднішнє засідання дуже важливе і корисне. Не так, це дуже корисно зібрати на одній нараді, на одному засіданні комісії одразу представників правоохоронних органів, декількох підрозділів Держгеокадастру, Мін'юсту, Фонду держмайна. Тому що кожен з них бачить лише свою сторону проблеми. І інколи їм здається, що вона невелика. Ну що подумаєш, якийсь бідна, вагітна, виконуюча обов'язки начальника відділу Держземагентства підписала якусь бумажку. Ну в чому злочин? Ну що ви її мучаєте? Чого ви від неї хочете? Так? Але коли ми це все бачимо в комплексі, що одна бумажка, інша, призначення арбітражного керуючого, дії голови, то на той час у Держземагентства, посадових осіб, судді, і вже ми бачимо організовану групу, яка, вибачаюсь, призвела до знищення стратегічного державного підприємства без перебільшення, особлива важливість якого не можна недооцінити в час ведення війни з Російською Федерацією, яке саме було повинно забезпечити подання сигналу і присутність України на окупованих територіях, але не змогло цього зробити в силу того, що було знищено. Це все призвело і до нанесення збитків економічних державі Україні, яка вимірюється сотнями мільйонами гривень, якщо, я не знаю, там, може, до мільярда. Є питання стратегічне, є питання економічне. Дуже важливо, щоб кожен з присутніх усвідомлював і бачив повну картину і відчував свою відповідальність, що це лише не якась маленька частинка, хтось там щось не доробив. Це завдання спільне, і інституційна спроможність України залежить від скоординованої роботи прокуратури, поліції, органів виконавчої влади, контролюючих органів. Тому я сподіваюся, що ми цю практику проведення засідань з залученням всіх органів продовжимо і по інших об'єктах, які знаходяться у віданні комісії.